Так, поки всі до нас ще доходять, давайте невеличкий додатковий елемент до теми вибору слів та перевизначення четвертий прийом. Телефончики ваші. Wi-Fi створив дьявол, пам'ятаєте це? Wi-Fi створив дьявол. Дьявол. Біс. Все хороше не через Wi-Fi. Про перевизначення. Піраміду Маслоу пам'ятаєте? Так? Відповідно. В основі піраміди лежать наші інстинкти, наша невимушена увага. Тому інколи люди для того, щоб привернути нашу увагу, роблять перевизначення. Вони забирають одні красиві формулювання і замінюють інші, іншими, які ви просто не зможете пропустити. Для прикладу, так, я сьогодні зранку вирізав кілька моментів. Варіант перший. Так, делегуй або вимри. Так? Тобто в назву вноситься спеціальне слово. Його можна замінити, його можна зарефреймити, перевизначити. Але тут не так цікаво, тому що коли людина листає стрічку і бачить слово «вимри», вона зупиниться, зацікавиться. Або інший варіант. Так? Бренд як секс, його не можна делегувати, відповідно. Інстинкти вони такі. В книзі Роберта Чалдіні він говорить про такий важливий елемент. Дивіться, слова породжують образи, а образ змінює внутрішній стан. Коли є яскраве емоційне слово, воно збуджує систему нервову. І відповідно в деяких американських закладах заборонено вживати слова, які збуджують систему. Тобто там не можна говорити «вбити вірус», тому що людина має бути максимально спокійною, так? Тому знешкодити вірус, позбутися від вірусу, ось таким чином. Правильно добираючи, з огляду на власні інтереси, добираючи слова, ми можемо впливати на результат. І тут класна техніка, як на мене, є. Є така річ, як SEO. SEO не як керівник, а SEO сайту, так? Тобто, коли Google намагається зрозуміти, про що сайт, він там сканує сайт, знаходить найпопулярніші слова і говорить, окей, цей сайт розбирається в темі, що там, програмування на Java, все, є. І важливо розуміти, що таке SEO є не тільки в сайтів, але й в людей. Тобто, в людей якісь є свої слова, які вона частіше використовує. І фактично, якщо ви будете змінювати свою мову, то ви будете змінювати себе. Тобто, якщо у вашій мові будуть з'являтися слова, не знаю, виклик, енергія, то будьте готові, що ви почнете по-іншому діяти. От можете просто десь в пасивному режимі відсканувати себе, слідкувати, які слова ви вживаєте в повсякденному житті, і ви зрозумієте фактично, який рівень енергетики у ваших слухачів, у людей, які з вами розмовляють. Змінюйте, додавайте в свою повсякденну мову інші слова, і ви будете змінюватися. А ми поговоримо зараз про розмір. Так? Ми вже виявили, що він важливий. В американців є таке гарний класний термін, це helicopter view. Так? Погляд з гелікоптера, інколи кажуть, там, мені цю ситуацію загалом побачити. Це є теж прийом, називається зміна розміру. Тобто, коли є певна ситуація і ми хочемо змінити точку зору, ми можемо на неї подивитися звіддаля. Гарний такий мені приклад подобається, це муха, яка б'ється в вікно. Так? А ми стоїмо такі збоку, якби, ну чого ти б'єшся? Ну ж вікно збоку відкрите, ну вон форточка, ну давай, давай, лети. А вона все одно б'ється, б'ється, б'ється. Інколи люди нагадують цих мух. Ну, от, коли в них є проблема, вони якби намагаються щось робити, це зробити, а воно не виходить. А людина збоку стоїть, якби, і вона бачить відповідь, так? Тому що вона психологічно віддалена. І цей прийом якраз використовується тоді, коли нам необхідно трішки віддалитися і змінити точку зору. Тут є три варіанти. Так? Загалом, спочатку вам покажу, як це все класно в політиці виглядає, зміна розміру. Думаю, що тут буде гарно вам видно. Так. Дивимося, ситуація, картинка. Як воно? Що ви бачите на картинці? Що за ситуація зображена? Мітингу. От такий мітинг, так? Якби. Ми просто збільшили картинку, фрейм. Ми побачили не тільки об'єкт, але і контекст. Добре, варіант другий. Ну, схожа ситуація, ви вже знаєте, що зараз буде. Ну, ось таким чином. Варіант третій. Політик де і вітається, дивлячись десь вгору. Людей, мабуть, багато, так? Якби. Ну, порожній стадіон. Так, це він. Ну, і картинка п'ята отака от. Ось. Це все зміна розміру. Тут є три різновиди, як цей прийом використовується.
Варіант перший – це застосування прийому стосовно однорідних об'єктів. Люди, гроші, час. Для прикладу, ви йдете по вулиці і бачите бікборд. На бікборді зображені великі 100 гривень і маленькі 50 копійок. І знизу пише, ви платите лише 50 копійок за кожні 100 гривень. Що рекламується? Не просто кредит. Це так називається мікрокредитування. Так, відповідно. Це ломбарди. Так? Дивіться. Якщо людина не сильно ознайомлена з арифметикою, вона бачить, окей, ну 50 копійок в день – це не так багато. Так? Але якщо людина більш-менш дружить з арифметикою, вона припустить, нехай 360 днів в році, множимо на 0,5%, виходить 180% річних. Думаю, не дуже хороший кредит, якби. От, тому вміння змінювати масштаби дозволяє впливати на точку зору. І, наприклад, банк видає депозити, так? В яких часових масштабах він вказує відсоткову ставку? Річні він вказує. Якщо ви берете на місяць, він не вказує вам кредитну ставку за місяць, він вам каже річні. Так? Натомість, коли ми говоримо про кредит, там переважно йдуть в місяцях масштаби. Так, відповідно, таким чином. Або ви йдете по вулиці, і там бікборд, новий iPhone 11. 800 гривень. І це правда, так? Тому що є маленька зірочка, і знизу пише, що? В доларах це ще дешево, 800 доларів. Якби, так? Там пише, просто на місяць, на 3 роки. Так, якби. Але змінюється бачення, тому що коли людина йде і дивиться, якби, 30 тисяч гривень? То ви жартуєте, в мене немає таких грошей. Пішов далі. Де? 800 гривень місяць. Ну, 800 гривень місяць в мене є. Я готовий купити. Тобто ми впливаємо на людину шляхом зменшення фрейму. Ми ціну розтягуємо в часі, а увагу зменшуємо до розміру одного місяця. Колись бачив рекламу навіть якогось там джип. Джип за ціною чашки кави в день. Ось таким чином. Це зміна розміру. Стосовно часу є, стосовно людей. Людина, наприклад, ну, реклама типова типу, нас обирають 2 мільйони домогосподарок. Так, коли ми бачимо одну людину, яка щось обирає, якийсь продукт там, миючий засіб, ну окей, ну добре, погано. Але коли збільшується масштаб, коли нам показують, наскільки багато фанатів цього продукту є, змінюється наше відношення, тому що ж так багато людей вибрало, значить вони не помиляються, значить я теж можу вибрати. Гроші сказали. Ну і в часі, дивіться, ще такий варіант. Він і вона зустрічалися, це вони обоє. Це перше їхнє кохання. Відповідно, вони розходяться, життя набуває сірих фарб. Але так, і вони думали, окей, життя не має сенсу. Ну, життя на цьому завершилося в цей момент. Але проходить 10 років, кожен з них живе своїм життям. В них кохані люди, в них сім'я, в них автомобіль, кохана робота. І зараз, згадуючи про той момент, вони кажуть... Ким я дурним тоді був? Та якою дурною я тоді була? Та? Знала, за що переживати. Час. Кажу, час лікує, так? Тобто інколи людина для того, щоб оцінити критичний момент, їй необхідно в часі віддалитися. Навіть є техніка така, що подивіться на своє життя через очі себе в майбутньому. Так, от спробуйте там, написати епітафію собі. Це фактично прийом називається зміна розміру. Це коли ви в часі намагаєтеся побачити все своє життя і побачити, наскільки от є важливим, неважливим цей маленький момент. Ви виходите з ситуації. Тому варіант перший – це стосовно однорідних об'єктів. Варіант другий – це є контекст. Контекст має значення. Тобто для того, щоб надати сенс певному об'єкту, ви його розміщуєте в певному контексті. Є таке твердження, що у афроамериканців зуби біліші. Ну, інколи це так, а інколи це просто гра на фоні темної шкіри. Так? Гарний приклад – це є пригоди Гулівера. Так? Гулівер подорожував, і він не змінював свого розміру. Але коли він був в країні ліліпутів, він був гігантом, а в країні гігантів він був ліліпутом. Якщо ви запишетеся в баскетбольну команду, скоріш за все, ваша самооцінка про ваш ріст почне падати. Так? Натомість, опинившись в якійсь країні, де люди не сильно високого зросту, ви будете відчувати себе гігантом. Це є контекст. Є така ілюзія, я її брав, не брав, здається. Ні, не брав. Коли є два однакових кола, але довкола них є різні, різного розміру кола. Довкола одного маленькі кільця, а довкола іншого великі кола. Так?
І, відповідно, наше сприйняття змінюється. Якщо кола довкола маленькі, то це коло здається дуже великим. І інше навпаки. Ще приклад контексту. Інколи така фраза «а могло бути гірше». Так? Фактично, це є теж зміна розміру, тому що ми намагаємося поряд з тим, що трапилося, помістити збоку інший елемент, гірший варіант, на фоні якого це буде краще. Ще. Інколи людина може бути задоволена своєю зарплатою. Але якщо співробітник десь за пивом скаже, що в нього зарплата вдвічі більша, так? Точка зору цієї людини на її зарплату зміниться. Ну, хоча ще вчора вона раділа, вона казала, клас, я щаслива людина, в мене така класна зарплата, дозволяє мені подорожувати, виплачувати, не знаю, іпотеку за квартиру, але сьогодні, та капець, де там фірми, які там, хто що пропонує мені, так? Змінюється. Ну, і ці жарти про подругу, так, якби. Як дівчині виглядати стрункішою? Так. Заведіть подругу, на фоні якої ви будете виглядати стрункою. Це принцип існує, фактично. Це принцип контрасту. Тобто, ми нам, щоб зрозуміти, як ми сприймаємо, необхідно просто задати певний контекст. От є навіть така мотивуюча фраза. Я жалів людину, якої немає взуття, допоки не побачив людину, в якої немає ніг. Так? Фактично, окей, є маленький кадр. Ми бачимо людину, немає взуття, а я і бідна людина, боса, мабуть, їй холодно. Але потім рамка розширюється, фрейм розширюється, і поряд з нею з'являється ще інша людина. І тепер наше відношення до босої людини зовсім інше. Ми кажемо, якби людину, тобі пощастило, в тебе є ноги. Тому інколи для того, щоб змінити наше відношення, необхідно додати контрастний подразник. В супермаркеті таким контрастним подразником є закреслені ціни. Так? Якби не було закресленої ціни, наше суб'єктивне сприйняття поточної ціни було б одне. Але на фоні закресленої ціни поточна ціна здається більш спокусливішою. Фактично, закреслена ціна розширяє наш фрейм. Ми бачимо вартість цього товару не конкретно зараз, а протягом, напевно, тривалого часу, тому що ця ціна з минулого, а ця з теперішнього, ми бачимо в часі. Тому контрастний подразник ось таким чином. І це інколи ще використовується, коли перед тим, як озвучити ціну, нам кажуть, та, відповідно, вам дуже пощастило, сьогодні знижка, як правило, ці товари продаються, от подивіться, в цих закладах постільки, ці в закладах от постільки, а в нас, от, дивіться, в два рази нижча ціна. Ось таким чином. Це є зміна розміру. Але це ще не все. Давайте спробуємо побачити, як цей прийом взагалі використовується. Не тільки, до речі, цей прийом, а узагальнимо трішки. Давайте згадаємо, які прийоми ми загалом вивчили, і як вони можуть бути застосовані в звичайному побутовому житті при певних таких цікавих життєвих обставинах. Отже, які прийоми ми про які поговорили поки що? Згадуйте. У нас була аналогія – провести паралель. Аналогія. Інший критерій. Перший варіант, який ми розглядали. Так, це дорого, так. Але це якісно. Контрприклад. Так, це дорого. Але інколи, так, ціна себе виправдовує, є варіанти, є контрприклади. Ще. Застосування. До. Це дорого, але як воно вам личить, так? От як ви себе будете відчувати? Можете уявити? Уявити, як ви приходите, як вам заздрять друзі. Є. Перевизначення. Це дорого? Так, я згідний, ціна вища, ніж по ринку. Так? Ми замінюємо слово «дорого», не використовуючи його. Інший результат узагальнення ще буде попереду. Результат. Інший результат. Окей, так, дійсно, ви заплатите гроші, але результат... Результати вас просто, я не знаю, здивують, надихнуть. Так, рухаємося в майбутнє результат. І зміна розміру. Розмір.
Так, зараз ви витратите більше грошей, але кожного року ви фактично будете економити. Якщо ми подивимося в більшому часі, то за 3 роки ви повністю окупите свою інвестицію, так? А далі вона буде вам приносити прибуток. Ось таким чином. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Дві ще попереду. Отже, хто дивився кінофільм «Мені би небо» «Up to the air»? «Вище небо» інколи називається. Ну, давайте, щоб я орієнтувався. Можливо, не всі згадують. Гаразд. 2008 рік. Джордж Клуні висувався за Оскара. Ну, на жаль, не здобув. Тому що мало хто дивився. Ось, так. Ді Капріо то більше дивилися. Гаразд. Кінофільм про людину, якої рідкісна професія, так? Він звільняє людей. Тобто, коли фірмі йде скорочення штату, його викликають, і він, спілкуючись з людьми тет-а-тет, робить їм рефреймінг того, що з ними відбувається. Так? Тому що це не звільнення, це процес зміни людиною певного його життєвого становища. Ось таким чином. І ця людина добре розуміє, що необхідно мотивувати людину рухатися далі. Так? Ну, ситуація, яка для багатьох людей стає критичною в житті. Мене звільнили, це рух вниз. Він має сказати, окей, людина, тобі пощастило, сьогодні ти виграв свій золотий квиток. І, відповідно, будь ласка, візьміть. Так? Це все має бути максимально культурно, тому що Сполучені Штати, якби там невідомо, людина, якщо покінчить життя самогубством, то потім розбирається або в суд подасть, так, там американська система, і, відповідно, це все піде. І зараз ви подивитесь, як наш герой переконує іншу людину в тому, що з ним зараз відбувається дуже велика класна частина. А тут важливо, до речі, розуміти, що процес впливу – це дорога, двостороння дорога. Ну, тобто інколи ми думаємо, окей, ми будемо впливати на інших людей, але ми забуваємось, що коли ми впливаємо на інших людей, інші люди впливають на нас. Тому в цьому кінофільмі помітьте так само, як людина, яку звільняють, теж намагається захистити свою позицію і вплинути на бачення іншої людини. Ну, фактично, коли проходять перемовини, то кожна сторона має свою позицію. І вони намагаються впливати на позицію один одного. Зараз ми продивимося один раз повністю, а потім поетапно, щоб побачити конкретні елементи. Зараз спробуйте вловити якісь елементи, які от вам впадуть у вічі, впадуть у вуха, впадуть просто. Отже, пан Джордж Клуні запрошує до слова. Сьогодні ти тільки дивишся і слухаєш. Коли я скажу про стратегічний пакет, ти його вручиш. Хай так. Хотів би я мати кращі новини. Але справа така. Ми з вами сьогодні тут, бо це останній тиждень вашої роботи в цій компанії. Чому я? Що ж мені робити далі? І мені має бути легше, що не тільки я лишився без роботи? Та це ганебно. Я працювала на цю компанію 10 років. Хіба я таке заслужила, а? Як ви спите ночами? А? А ваша сім'я? Кошмари не мучать? Електрику не вимкнули? А опалення? В холодильнику повно їжі? Машина заправлена? Поїдете в піцерію з дітьми у неділю? Але не я. І не мої діти, нам це не по кишені. І що я маю сказати їм? Певно, ви недооцінюєте позитивний ефект зміни кар'єри на ваших дітей. Позитивний ефект? Тут я на рік мав 90 тисяч. А безробітні що, 2,5 сотні на тиждень? Це для вас позитивний ефект. Ми, мабуть, зблизимось, бо тепер я не зможу за будинок виплачувати. Тож ми переїдемо в однокімнатну конуру в якихось нетрях. А без премій, бонусів, я частіше обніматиму свою дочку, коли в неї буде напад астми, бо я не матиму грошей купити інгалятор. За статистикою, діти в подібних ситуаціях схильні до стараннішого навчання у школі. Це їх стимулює. Щоб ви здохли. Так скажуть діти. Повага дітей – це так важливо? Так. Так було. Навряд чи вони пишалися вами. Ей, козел, ти ж маєш втішати мене. Я не психолог, Боб. Я ваш будильник. За що діти люблять атлетів? Може, за те, що вони трахають моделей?
Ні, за це ми їх любимо. А діти люблять атлетів за відданість мрії. Я не вмів грати. Зате куховарили. Про що це ви? У резюме написано, що ви вивчали французьку кухню. Здебільшого студенти осідають у фастфудах, а ви прибирали посуд у престижному ресторані. Втім, після коледжу ви прийшли сюди. І скільки вам тоді платили за відмову від мрій? 27 тисяч на рік. Чи не пора вам здійснити свою мрію? Слушне питання. Я бачив сотні людей, які все життя горбатились в одній конторі, таких людей, як ви. З 9 до 6. Вони не знали ані миті щастя. А у вас є реальний шанс, Боб. Це відродження. Зробіть це хоча б заради дітей. Взяв загалом. Ось таким чином. Так? Тож, що це був за, що це за процес відбувався? Звільнення. Скільки раз прозвучало слово «звільнено», «звільнення»? Жодного разу, так, відповідно. Навіть в американській мові як звучить слово «звільнений»? «Fired», «воспалено», так, взагалі, от, дуже політкоректно. Відповідно, герой максимально намагався зладити всі кути і, відповідно, подати перспективу майбутнього як набагато кращу, ніж та, яка є зараз. Давайте подивимося. Взагалі, вам якесь щось спало на думку, щось спіймали вже з цих прийомів? Де? Там, де чорношкірий казав, що ви там сьогодні. Окей, машина у вас заправлена, так? З дітьми поїдете, але не я. І не мої діти, нам це не по кишені. Тобто він сказав, побудьте на моєму місці, будь ласка. Гуд, ще щось спало на думку? Побачу. Так, це ваше відродження, типу, там умальовано. Навіть перевизначення, так, це не звільнення, це відродження. Так відчуваєте, наскільки порізно? Гуд, є. Аналогії, тобто, спробуйте. Ну, давайте, інший критерій. Давайте конкретно подивимося на прикладах. Вау! Зараз стендап нас не проходить. Повертаємося до... Ні, нам нормально, зараз звук буде. Я повертаюся до нашого відео. Окей. З паузами побачимо маленькі цеглинки. Сьогодні останній день вашої роботи в цій компанії, так? Тиждень, так? Перевизначення. Він не говорить слово «звільнено», якби він по-іншому це говорить, але суть залишається тою самою. Окей. Застосування до себе. Окей. І зараз цей прийом. І що я маю сказати їм? Ну, який прийом? І що я маю сказати їм? Вірно, так? Тобто, станьте, будь ласка, на моє місце і скажіть мені, що я маю сказати дітям. Тобто, я вас питаю поради, як я маю діяти. Побудьте на моєму місці. Окей, так, підводка до якого прийому йде? Інший результат. Позитивний вплив, він в майбутньому знаходиться, так? Результат, він потім, постфактум буде.
І зараз буде багато іронії, звичайно, що, але все одно це залишається інший результат. Прийом. Зміна розміру, так? Він хоче показати, тут було класно, там буде погано. Там я мав за рік, а тут я буду мати за тиждень. Так? Інший часовий масштаб змінює. Він не каже, ми переїдемо в малозабезпечений район, в якусь компактну квартиру. Так? Ми переїдемо в конуру в нетрях. Він знову ж таки, це прийом перевизначення, так? Він замінює і намагається показати, наскільки поганим буде життя потім. Окей, тут вже йде підводка до якогось прийому. Повага дітей – це для вас настільки важливо? Це який буде прийом? Інший критерій. Так, він питається, критерій. Повага дітей – це для вас є критерій чи ні? Він говорить, окей? Окей, є критерій вже. Окей, я будильник. Прийом? Аналогію проводимо. Дивимося, яка роль будильника? Розбудити, але якщо перейти на вищий рівень абстракції? Так. Він переводить фактично зі стану фантазії в стан реальності. Так? І відповідно, моє завдання – зробити теж. Я хочу, щоб ви проснулися і побачили реальний стан речей. Я будильник. Good. Окей, так, тут у нас фактично два прийоми поєднуються. Точно не перевизначення. Аналогія зі спортсменами, так, тому що він говорить, ну, ви і спортсмени, діти захоплюються вами, діти захоплюються спортсменами. І критерії. Тут фігурують фактично два критерії захопленості спортсменами. Не буду озвучувати, але всі їх добре почули. Принаймні один з них. Окей, тут прийом у вигляді комплімента. Здебільшого студенти прибирали у фастфудах, а ви в шикарному, в престижному ресторані, так? Це який прийом? Контрприклад, так? Є шаблон, стереотип. Студенти – це люди, які займаються низькооплачуваною роботою у фастфудах. Оп, а ви? І ось вам комплімент. Окей, напівкомплімент, напівконтрприклад. Скільки вам платили за відмову від мрії? Так? Прийом? Перевизначення. 27 тисяч на рік. Чи не пора вам здійснити свою мрію? Слушай, Таня, я бачу сотні людей, які все життя горбатились в одній конторі, таких людей, як ви. Так? Я бачив сотні людей, які важко працювали. Так? Не важко працювали, горбатилися. Він намагається показати, тут погано, тут горбатилися. З 9 до 6 вони не знали ані наді щастя. А у вас є реальний шанс. Це відрощення. Зробіть це хоча б заради дітей. І раз він бере папочку. Це відродження, це не звільнення. Так? Аналогія в нас є така. Тому ось таким чином це все відбувається. Тобто маленькі камінчики комунікації, вони непомітні для вас були. Зараз ви почнете їх помічати. Але, говорю, це все нормально з часом.
включитись в нормальний, звичайний режим людей, які сьогодні не прийшли, запізнилися на наш воркшоп. Окей. Тож, бачите, фактично всі ці прийоми були в одному діалозі, в невеличкому діалозі, а ми переходимо до ще двох елементів, яких тут немає. Отже, суть цього прийому – це два прийоми, які взаємопротилежні. Ми дуже полюбляємо все класифікувати, і фактично, коли є певна класифікація, то об'єкт є частинкою якоїсь великої ієрархії, там і складається з чогось маленького. І розумно, ходячи по цій ієрархії, ми можемо впливати на бачення людини. Для прикладу, беремо велосипед. Так, дивимося в ієрархії. Якщо ми перейдемо на найвищий рівень абстракції, то в яку категорію ми потрапимо? Велосипед? Транспорт або двоколісний транспорт, наприклад, а потім транспорт. Якщо ми вниз рухаємося, то що залишиться від транспорту? Велосипед? Конкретніше. Трьохколісний велосипед, наприклад. Окей. А ще який варіант міг би піти вниз? Червоний велосипед, наприклад, класифікація за кольором, так? Там, не знаю, які там ще бувають. Якісь там оці з маленькими сидіннями, там, де от, я не знаю, як вони називаються. BMX-велосипед, так? Тобто є різні класифікації. І коли ми зумисно рухаємося вгору чи вниз, ми можемо впливати на бачення людини. Є така річ, як сіра правда. Чули про неї, про сіру правду? Це ніби правда, але не така вона і правда. Це інколи людина зумисно йде на вищий рівень абстракції, намагаючись приховати деталізацію. Для прикладу, людина стоїть, не знаю, там, весілля, всі гуляють. Дядько стоїть такий гарний, при костюмі, краватка, біла сорочка. От, до нього хтось там підходить, з ним розмовляє і десь між іншим питає, а ким ви працюєте? Він говорить, я працюю в IT-компанії. Класно, так? Хоча, насправді, ну якби, він працює прибиральником. Ну, але він сказав правду, він працює в IT-компанії, так? Але він знає, про що подумає інша людина, почувши його слова. Програміст. Косить бабло, мабуть. Це називається сіра правда. Ви знаєте, я дуже полюбляю подорожувати Європою і роблю це кожен день. Це правда? Це правда? Ну, ні. Україна знаходиться в Європі, і навіть їдучи сюди, я подорожував Європою. Але я знаю, так, що для вас, подорож, для більшості людей, подорож Європою, це поняття виїхати за кордон України. Так? Ось таким чином. Це називається сіра правда. Це коли ми намагаємося зумисно, інколи людина це робить не зумисно, інколи зумисно, вона спеціально йде вищий рівень абстракції, розуміючи, що людина буде заповнювати і конкретизувати. Це сіра правда. Цей прийом використовує лікар. Хтось приходить до лікаря і каже, лікар, що себе так себе погано почуваю, а лікар намагається роз'єднати і зрозуміти, окей, а що не так, що не так, не знаю, на душі болить, не знаю, голова болить, руки болять, не та щось в грудях коле. Окей, колить. Роз'єднуємо так, відповідно, поки що на словах. От, що саме? Під ребром, не знаю, шлунок болить, серце болить. Та десь в серці. Окей. Так. І таким чином ми шукаємо проблему. Телефонує клієнт і каже, ви знаєте, я не хочу з вами співпрацювати. Професійна людина каже, окей, а що вас не влаштовує? Не знаю, з вами неприємно спілкувалися, вас не влаштовують тривалість поставки. Він проблему роз'єднує, намагаючись зрозуміти, де є оце хворе місце, тому що коли є проблема, тоді її можна вилікувати. Коли є загально, я не хочу з вами співпрацювати, так? І ну, добре, так буває, все, опустили руки і все. Прийом роз'єднання дозволяє також зрозуміти, де є оця проблемка. І ще один прийом роз'єднання – це є техніка вибух. Можливо, ви бачили, інколи ми певні товари продають через вибух. Це коли є товар, і він розлітається на частини, і ви бачите маленькі складові. Суть полягає в тому, що для багатьох людей слово «годинник» може звучати… Ну, годинник – це годинник, це просто те, що показує час. Є стрілки, циферблат, не знаю, там скло, корпус, ремінь і все. Але коли людина робить якийсь такий специфічний годинник, і вона хоче підкреслити, що насправді там все продумано, вона робить вибух і показує, що кожна деталь – це витвір мистецтва, роз'єднання. Є така класна притча, що цей американська фабрика, щось працювало, і в один момент все зупинилося, відповідно, а прості – це $1000. І викликають спеціаліста, спеціаліст приходить такий, не знаю, там тут постукав, там прислухався. Ну, 2 години таким чином ходив, потім взяв молоточок, в одне місце. Бам! І все запрацювало.
Ну, власник радий каже, ну гаразд, давайте, виписуйте чек, я вам оплачую, дякую за допомогу. І виписує чек йому на $1000. Він каже, ви що, здуріли? $1000 за один удар молотком? Він говорить, ой, вибачте, будь ласка. Значить так, за удар молотком $1, за знання, де вдарити, $999. Так? Він фактично роз'єднав свою послугу, показавши, що насправді там є дуже багато складових. Інколи людина каже, дорого, ми говоримо, зачекайте. За ці гроші ви отримуєте не лише автомобіль, ви отримуєте, не знаю, там, річну гарантію, ви отримуєте позачерговий, не знаю, ремонт протягом однієї години, за це ви отримуєте заміну вашого автомобіля на час ремонту. Так? Тому що для багатьох людей, якби, ну, автомобіль – це автомобіль. Там автомобіль за 1000, а у вас за 2000. Я піду купувати там десь за 1000. І фактично роз'єднуючи, ми можемо людині показати, наскільки багато там є класних функцій. Тому що ми ніколи не знаємо, що людина уявляє. Там я говорю, у мене курси з ораторської майстерності. Він говорить, ну у вас курси, і там курси з ораторської майстерності. Піду там, не дешевше. Я говорю, зачекайте, будь ласка, давайте роз'єднувати. Так? Процес роз'єднання дозволяє вам, якщо ви розробляли щось, якщо ви знаєте свій продукт, показати людині, з яких елементів він складається. Тому що ви ніколи не знаєте, про що людина думає, коли ви її називаєте свій продукт. Це процес роз'єднання. Сіра правда відноситься туди. Процес об'єднання, він теж такий дуже красивий. Об'єднання дуже часто використовується для мотивації. Інколи людині необхідно бачити, що її робота не просто робота, а це робота. Для прикладу, коли Джон Фіджеральд Кеннеді прийшов на свою посаду, який він виклик зробив перед Сполученими Штатами? Яка в нього така була головна місія? Висадити людину на місяць. Так? В той час Гагарін вже був в космосі, а Сполучені Штати відстають, а дві супердержави треба змагатися. І нації треба дати нову ціль, яка об'єднає націю довкола однієї великої цілі. Він сказав, наша місія – висадити людину на місяці. І ось він одного разу приїжджає в НАСА, ну так легенда стверджує, він приїжджає в НАСА, а там якийсь там афроамериканець має підлогу, а він ж такий безпосередній каже «Hi, what's up, guy?» І відповідно, чим займаєшся, так? Як ви думаєте, що йому прибиральник відповідає? Допомагаю висадити людину на місяці. Так? Він розуміє, що да, його робота тут маленька, але насправді вона впливає на стан тих працівників, які тут працюють. І вміння людини бачити якусь таку більшу місію в своїй роботі дозволяє мотивувати людей. Ну, мій улюблений приклад – це компанія Tesla. Так? Якщо дивитися на компанію Tesla стосовно, що це, що в нас таке? Це фірма, яка виробляє автомобілі, не мотивує. Ну, тоді вона стає в один рівень з іншими фірмами. От, а там, якби люди працюють багато. Ну, там, якщо ви читали книгу про Ілона Маска, ця Тесла і шлях в майбутнє, там пише, що там не найвищі зарплати, якби по ринку. От, але там люди багато, нереально багато працюють. Вони пропускають дні народження своїх дітей, свої власні дні народження пропускають, працюють там. Тому що там місія, так? Ну, вони змінюють світ, екологія, майбутнє, все-все-все, технології нові, вони рухають планету вперед. Відповідно, вони рухаються на рівень абстракції вгору. Є така класна притча, яка показує ці два прийоми. Один, не знаю, там, американець поїхав на схід в пошуку своєї місії, каже, що треба десь відключитися, поподорожувати, тоді ви зрозумієте себе. І він йде, схід брудно, грязно, дизентерія якась всюди. От, іде і бачить на вулиці цей каменяр, теж камінь, весь такий спотілий, брудний, матюкається, він до нього підходить і каже, там, чоловіче, чим ти займаєшся? А він каже, знущаєшся наді мною чи що? Не бачиш, я зранку до вечора теж оцей камінь. Я говорю, ну, дякую тобі за щирість, на тобі монета, я йду далі. Йде далі, за хвилин 60-70 знаходить іншого чоловіка, який як архітектор, повністю беземоційний, зосереджений і теж камінь. Він до нього підходить і каже, чоловіче, чим займаєшся? Він говорить, я будую стіну. Дивись, вже три ряди звів, вибудовую четвертий. Він говорить, ну, дякую тобі за щирість, йду далі. І, відповідно, має бути хтось третій, і третій буде в нас. Він де шукає третього, йде, шукає, і знаходить третього. Людина, яка теж камінь. Але вона це робить наспівуючи, гриливо, класно. Він до нього підходить і питається, чоловіче, чим ти займаєшся? А той каже, я будую храм. Так? Ну, на рівні рук вони робили те саме, тесали камінь, але в них було різне бачення того, чим вони займаються. Ну, є таке поняття, як мисли глобально, дій локально. Так? Це фактично наша природа. Коли ви йдете додому, у вас в голові є дім,
Але ви постійно зосереджені на локальному, на тому, що відбувається тут. Ось світлофор, ось проїжджає велосипедист. От коли людина не має такої більш глобальнішої мети, а вона тільки постійно зосереджена на локальних, то в неї інколи втрачається втрата мотивації. Люди, які мають велику ціль далеко, вони набагато краще працюють. Ну, приклад перший – це місіонери, які їхали в Африку проповідувати слово Господнє, так? Ну, якби вони знали, що там буде, якби так. Але місія дозволяла їм йти далі. Це щось таке глобальніше. Там камікадзе. Людина жертвує собою заради великої місії. Теж різні ці секти. Так, там фактично ідеологія, і люди там багато можуть працювати во ім'я там своєї віри в секті. А тому, що є щось таке велике. І навпаки, беремо німецькі концтабори для того, щоб людей демотивувати, влаштовували ігри. Люди, двоє людей змагалися. Один возив землю з кубки А в кубку Б, інший з кубки Б в кубку А. Паралельно. Возять. В кінці дня вони дивляться, нічого не зроблено. Ну, тобто локальна ціль, так, ми в цьому житті нічого не зробили. І таким чином підривали їхню віру в себе, і щоб вони не втікали. Підривали їхню мотивацію. Ейнштейн казав, легко бути лісорубом. В кінці дня видно, що ти зробив. Важко бути вченим. В кінці дня може виявитися, що ти взагалі нічого не зробив. Так? Це питання мотивації. Інколи нам необхідно бачити якийсь певний ресурс, заради якого ми працюємо. І от в плані об'єднання-роз'єднання ще така класна історія про Стіва Джобса. Це десь є така навіть легенда, мабуть, це легенда, але тим не менш. Ну, Стів Джобс дуже полюбляв на перших парах робити все сам. Він такий, вах, я все сам зроблю, я все зроблю ідеально. От, але до нього прийшло усвідомлення, що нічого він сам не зробить. Якщо він хоче збудувати компанію світового рівня, необхідно надавати перспективи розвитку спеціалістам з інших компаній. Та? Ну, грубо говорячи, приманювати хедхантерти. От, і відповідно, можливо, знаєте, там він вийшов вкрасти голову маркетингу з компанії PepsiCo, Скаллі, здається, Джон Скаллі. І є легенда, як він йому пропонував перейти до нього в Apple. Ну, хтось знає, як ця пропозиція ця звучала? Він йому казав, що ти робиш? Ти продаєш соду, так? Ну, тобто, водичку продаєш. А тут можеш продавати щось там глобальніше. Ну, він сказав, ти збираєшся до кінця свого життя продавати газовану воду, чи підеш зі мною змінювати світ? Так? Тобто, якщо говорити на однакових рівнях абстракції, ти хочеш працювати в компанії PepsiCo, чи хочеш працювати в компанії Apple? PepsiCo – це гігант з мультимільярдними бюджетами, а компанія Apple – це стартап, який невідомо, чи не загнеться ще через рік. Але натомість компанію PepsiCo ми ділимо на підрозділи. Підрозділ є підрозділ виробництва. Підрозділ виробництва є різні департаменти по конкретній продукції, а там є, відповідно, пепсі-кола, а пепсі-колу ми робимо перевизначення в газовану воду. З іншої сторони, компанія Apple, ми рухаємося вгору абстракції змінювати світ. Відповідно, тоді терези трішки, шальки терезів змінюються. Тобто вміння переходити вгору вниз дозволяє нам впливати на бачення іншої людини. Знову ж таки, акуратно впливати. І ми зараз потренуємо це вміння бачити, вміння переходити між поняттями. Суть буде в наступному. Ви зараз об'єднаєтеся в пари. Номер один, номеру два задає певне слово. Наприклад, не знаю, іменник. Кактус. Гуд. Номер один має слово кактус. А номер два має три види жестів. Вгору, абстрактніше, вниз, конкретніше. І в сторону – це аналогія, щось паралельне. Так? Якщо ми рухаємося від кактусу в сторону, то що ми отримуємо? Ну, не... Ні. Кактус в сторону фіалка, наприклад. Ну, рослина-рослина. Так? От. А якщо я рухаюся від кактуса вгору, то? Рослини, наприклад, так? Там флора. А якщо від кактуса рухаюся донизу? Можна вид кактуса або частинка, наприклад, голка від кактуса. Є. Коли є голка від кактуса, якщо, наприклад, я рухаюся в сторону, я можу сказати, звичайна голка побутова. Ну, голка, голка. Є. І таким чином ваше завдання рухатися. Там кактус, флора, фауна. Що в нас буде там? Тигр. Лапа. Лапа, наприклад. В сторону. Хвіст. Хвіст. Вгору. Я вже не вертаюсь до тигра, я говорю собака, наприклад. Вгору. Домашня тварина.
вниз кіт. Так? Кіт вниз. Що у нас від кота візьмемо? До чорний, гаразд, чорний, цей, не сафір. Цей лисий кіт, як називається? Сфінкс. Сфінкс, окей. Не будемо ділити сфінкса. В сторону я, наприклад, назву альбіноса. Альбінос мається на увазі, там теж втрата певної характеристики. Там біла шкіра без забарвників, а тут лиса шкіра. Якби. Альбінос. Альбінос вгору. Ах, що в нас буває? Хто в нас буває альбіносами? Люди бувають альбіносами? Прошу? Птахи. Альбінос – птах. Так, відповідно, ще раз вгору птахи об'єднуємо. Вже знову вертаюся в фауну. Відповідно, живий світ. І таким чином ваше завдання – порухатися. Так? Відповідно, треба буде напрягтися, завдання – побачити, наскільки всі об'єкти в світі, вони, від них можна переходити вгору, вниз, в сторону, розгорнули, згорнули. І це дозволяє вам бути більш пластичнішими в поясненнях, вміння дуже швидко переходити в щось інше. Ось таким чином. Тому об'єднуйтеся в пари. Номер один задає слово і починає керувати. Номер два починає називати ці поняття, щоб відповідати тим жестам. Дві хвилини працюємо, потім, коли дві хвилини минає, ми міняємося ролями. Номер два, номер один вже говорить слово і починає ним керувати. Давай. Якщо ви зайшли десь в тупік, так, людина, бачите, не може. Або підказуєте, або повертаєтеся назад і рухаєтесь в іншому напрямку. Один задає і керує, а номер два називає слова поняття поки що. Дві хвилини. Окей, стоп. Змінюємо напрямок. Той, хто називав слова, тепер буде керувати своїм напарником. Напрямок змінюється. Дві хвилини. Раз, давайте, повертайтеся. Наш час є де. За межами воркшопу зберетеся парою. Чай, кава, сідаєте і починаєте рухатися. Окей, суть. Так, важлива ідея. Зараз ми ще бонусний блок невеликий розберемо. Важлива ідея. Слова не мають єдиного значення. І коли ви це розумієте, ви краще розумієте питання комунікації, питання презентації. Необхідно, правильно підбираючи слова, ви можете краще розкрити свою ідею. І краще, задаючи запитання, ви можете об'єднувати, роз'єднувати, змінювати розмір і скеровувати думку іншої людини в певному напрямку. Тому відповідно таким чином. Ми розглянули 9 технік, безпосередньо я її розкину і цю презентацію, і ці всі відео скину вам, і конспект. Конспект скину через 3 дні, тому що дописую його. Ось, відповідно, буде можливість почитати. Кому буде ще цікава ця тема, можете послухати книжку, вона є в інтернетах, бродить Роберт Ділс, «Фокуси язика» називається, російською мовою. Книга дуже така математична, якщо читати, дуже важко, тому що там речення кілометрові. Але він намагався максимально точно сформулювати свою думку, тому, відповідно, якби, ну, не копірайтер, він не копірайтер, не рекламіст. Але тим не менше. Окей, розглянули прийоми. Всі вони є в житті, ви їх починаєте помічати. За іншими, за собою. Ідея перед бонусним блоком. Анекдот. Так? Хмарочос. На краю хмарочоса стояла людина. Хотіла стрибнути. Її побачили, хтось викликав міліцію, тому що там є людина, яка веде перемовини. Ну, робить рефреймінг, так, відповідно, приїхав переговорщик цей, провів переговори, в результаті стрибнули обоє. Ну, так ось. Важливо розуміти, що процес комунікації – це процес двохстороннього впливу. І інколи не треба мотивувати іншу людину, тому що ви сядете її мотивувати, а в результаті будете демотивовані ви обоє. Так? Тому мудрість полягає в тому, щоб розуміти, коли можна мотивувати, а коли необхідно просто якби змиритися або взагалі відсторонитися. Тому рішення завжди залишається за вами. Пам'ятайте, що вплив комунікації – це двохсторонній. І ідея номер два – перед тим, як впливати на інших, необхідно навчитись впливати на себе. Інколи проблема не в ситуації, а в нашому особистому баченні. Інколи необхідно подумати, окей, а чи це дійсно проблема? І це прийоми не лише впливу на інших людей, це прийоми впливу на себе. Інколи, коли щось вам здається неможливим, необхідно задатися, окей, а є, наприклад, контрприклад, є приклади людей, які все-таки подолали цю проблему, так?
А може через аналогію можна вирішити, якось є паралелі якісь певні провести. Так? Багато креативних рішень було зроблено на основі паралелей, аналогій певних. Тому прийоми практичні, думайте, буде вам щастя. А в нас ще бонусний технік і потім така завершальна вправа, розмова з директором називається. Отже, про мотивацію, так от з курсу, з публічних виступів. Дивіться, що таке електрон? Електрон. Це час... частина. Добре. Є в нас. Ми сьогодні поговоримо про фізику, про елементарну частинку. В чому особливість? Який в неї заряд? Негативний. Негативний заряд. Коли є різниця потенціалів, коли є в нас мінус і плюс, то рухається... Рухається вона до плюса, від мінуса до плюса. Фактично, у нас є різниця потенціалів псі, так, і відповідно воно рухається. Фактично, багато в чому питання мотивації. Людина, вона як електрон. Кажуть, є позитивна мотивація, мотивація досягнення, є негативна мотивація, мотивація уникнення. Я пропоную дивитися, що одночасно є і позитивна, і негативна, просто людина на чомусь концентрується. Стакан може одночасно бути наполовину повним і наполовину порожній, так? Але хтось бачить наполовину повний, хтось наполовину порожній. Хтось їде в маршрутці позаду і дивиться, звідки ми їдемо, а хтось сидить біля водія і дивиться, куди ми їдемо. Але обоє людей їдуть в ті самі маршрутці. От. І інколи, коли ми хочемо мотивувати людину, а в нас є світла ідея, яка може покращити її життя, нам необхідно перед тим, як говорити про цю ідею, сказати, окей, життя недосконале, давай подивимося на нього поближче. Так? Проблематика, біль. Інколи, якщо це особливо презентація, то необхідна біль. Хтось загалом читав книжку «Спін-продажі»? Ну, не читав. Є одна от піднята, одиноко піднята рука. Загалом, так, в продажах є таке поняття. Людина, коли щось купує, вона хоче вирішити якусь певну проблему. І чим більшу проблему вирішується, тим більше грошей вона готова інвестувати в вирішення своєї проблеми. Тому суть спін-продажів дуже проста. Так? От продажі складаються з 5 етапів. Етап перший – це встановлення контакту, етап другий – це виявлення проблеми, етап третій – це презентація рішення проблеми, етап четвертий – робота із запереченнями, етап п'ятий – домовленість про дію. От, ми сьогодні говорили про фокуси мови, вони фактично використовуються на етапі презентації, коли нам необхідно запропонувати рішення, і на етапі роботи із запереченнями. А на етапі виявлення інколи використовують проблематизацію. Це коли ми задаємо людині запитання, намагаючись, щоб вона розказала, наскільки болісним є проблема в її житті. Або, якщо ми говоримо про публічний виступ, то там сильно запитання не задасиш такі от особисті. Тому в публічних виступах ми просто говоримо, а чи впізнаєте ви таке в своєму житті? Так? Чому проблематика є важливою загалом? Ідея перша. Коли спікер проводить презентацію своєї ідеї, він добре знає проблему. Але він думає, ну, чого я буду говорити про проблему, час забирати? Ну, ж проблема, вона очевидна, вона ось вона, ось вона, ось вона. Але насправді, психологічна сліпота. Інколи людина свідомо може не помічати проблеми в її житті. Вона може шкотиряти, казати, ну, там зі мною все нормально, якби, зі мною все нормально. От. Тобто, інколи людині необхідно показати на проблему, щоб вона її побачила. Так? І тут ми ще виграємо невеличкий такий позитивчик. Після мінуса плюс здається більш плюсовішим. Це розмір фрейму, це гра на контрастах. Дивіться, так, мій улюблений приклад, знову ж таки. В кімнаті в нас тут 15 градусів тепла. Холодно чи тепло? Нормально, так? Але ми зараз це змінимо. Припустимо, на вулиці зима, мінус 40. Ви погуляли по вулиці, погуляли, приходите сюди, плюс 15. Жарко, почнете роздягатися. І інший приклад, на вулиці літо, плюс 40. Погуляли, вертаєтесь сюди і... Холодно, так? Це гра на контрастах, це зміна розміру, внесення контрастного подразника. Ми змінюємо ваше відношення до температури, додаючи ще один контрастний подразник. Провели такий дослід, поставили три баночки з водою, холодна вода, кімнатна і гаряча вода. Людина опускає дві руки в крайні баночки, в гарячу і в холодну, а потім піднімає і опускає в теплу. Так? І в неї настає дисонанс такий от. Тому що одна рука говорить, вода холодна, інша говорить, вода тепла, а очі бачать, що дві руки знаходяться в тій самій баночці. Це є принцип контрасту. Після мінуса плюс здається більш плюсовішим. Після проблеми рішення здається набагато кращим, позитивнішим.
Це використовується в житті, це є нормальна схема життя. Припустимо, я не знаю, де знаходиться цей офіс. Так? А ви тут. Я до вас телефоную і кажу, як вас знайти? Яке одне запитання ви мені задаєте? Де ви знаходитесь? Так? Рішення завжди знаходиться в майбутньому. Коли ви пропонуєте людині свій продукт, він ще ним не користується. Воно знаходиться в майбутньому. Але перед тим, як зрозуміти, куди рухатись, необхідно зрозуміти, де ми є. Світ недосконалий, і саме тому ми починаємо його удосконалювати. Недосконалий світ – це те, з чого ми починаємо. Біль, проблема, воно тут. Приклади, не знаю, там реклама засобів для схуднення, картинка до, картинка після, так? Він після зимової сплячки, не знаю, там 10 кілограм зайвої ваги, він блідий, не посміхається, осанка ніяка, він нещасливий. Картинка після, все, що не скинув, втягнув, він посміхається, осанка пряма, бронзова засмага, він задоволений життям. Чим більше різниця між цими двома картинками, тим більше мотиваційний потенціал, так? Чи там засоби для схуднення теж рекламуються, картинка до, чи тренажерки теж так рекламуються, картинка до, картинка після. Чим більше різниця між цими двома картинками, тим більше мотиваційний потенціал для руху. Інколи перед тим, як пропонувати рішення, а нам ще так хочеться людям зробити життя кращим, але суть полягає в чому? Не все знання рухає людину. От, моя улюблена аналогія – це знання, знання про інформацію, про рішення. Це, не знаю, це Google Map, це вам отам маршрут промальований. А проблема – це заряд, це паливо в вашому автомобілі. Якщо там немає палива, якщо там немає заряду, ну, знаєте ви, куди їхати. От сидите і думаєте, класно. Так? Тому що, я думаю, в житті знаєте багатьох людей, які знають, там, палити – це шкідливо. Так, вони це знають, але палять, типу. Тобто, вони знають, як покращити своє життя, але його не покращують, ну, вони не користуються цими знаннями. Так? Тому що проблема ще не настільки гаряча. От. А для того, щоб спонукати, мотивувати людей, інколи, ну, це реально необхідно активізувати саме проблему. Ще такий гарний. Про IT. Так, відповідно. Моя улюблена притча. Улюблена притча. Український айтішник сказав, от за кордоном Силіконова долина зароджувалося програмування, народжувалося IT, поїду туди працювати, тим більше грошей там набагато більше. Поїхав, влаштувався працювати, взяв собі в оренду невеличку апартаменти, ці смарт, так відповідно, поки що на початках дозволяється робити. І відповідно день перший він йде на роботу пішки, тому що робота сидяча, за здоров'я треба дбати, дорого здоров'я лікувати в Сполучених Штатах, де треба платити страхівку. От, і однакові будиночки, однакові газончики, все нудно. Але один будиночок його зацікав особливо. Там на ганку сидів чоловік, читав газету, сиділа жінка, в'язала, і лежав собака і завивав. Але він поспішав, перший день не потрібно запізнюватись. Пішов. День другий, третій, четвертий, п'ятий, картинка не змінюється. На день шостий він не витримує. Він виходить на 15 хвилин раніше, підходить до цього будинку і каже, шановний пане, прошу вибачення, що відриваю вас від вашої почесної роботи, чому ви є собака? Пан опускає газету і каже, ви розумієте, собака лежить на цвяхах. Наш герой каже, ну окей, чому собака тоді не встане і не піде? На що пан відповідає, розумієте, її болить настільки, щоб вити, але не настільки, щоб встати і піти. Це про реальності нашого життя. Інколи ви можете зустрічати людей, які жаліються вам на життя, а коли ви їх запитуєте, а що ти реально можеш зробити, ця людина просто вам ще видасть порцію інформації про те, наскільки життя погане. Так. В бізнесі є таке поняття холодні клієнти, теплі клієнти, гарячі клієнти. Чули класифікацію? Так? Дивимося. Це був теплий клієнт. Це люди, це от, собака усвідомлювала біль, але вона була не готова діяти. Так? Дивимося. Холодний клієнт каже, я прийшов тільки послухати. Класний тренінг. Я посижу. Це не про мене взагалі, я послухаю. Теплий клієнт каже, ну якби інформація цікава, нагадайте мені через місяць. Так? І напишіть мені, там, напишіть мені вашу пропозицію на e-mail. А гарячий клієнт каже, які у вас там кажете реквізити, якби, так? Ось телефон, давайте, назвіть ці 16 цифр, якби, я вам зразу перерахую кошти. Це гарячий клієнт. Давайте подивимося на реальне життя. Так? Відповідно, я говорю, що кожна людина має бути професійним маркетологом, тому що вона виробляє свої продукти, вона презентує свої ідеї, і відповідно вона має вміти їх презентувати, продавати. І відповідно продажі йдуть через проблематику. Для прикладу, подивимося на реальне життя, звичайне повсякденне життя. Коли людина отак стає гарячим клієнтом? В яких життєвих ситуаціях, побутових, звичайних життєвих ситуаціях? Чудово, так? Є. Ну, чули фразу, що немає в житті мотивованішої людини, ніж людина, яка хоче в туалет? Так, якби? Ще коли людина стає так швидко мотивованою?
Але інтернету немає, треба відправити терміново замовнику проєкт, так, якби от. Тут важлива конкретика, так, відповідно, так. Не знаю, що там було. Машина зламалася, а таксі за 300 гривень, як мінімум, зараз беру час пік. Просто, будь ласка, там, ні, хоч 3 тисячі, будь ласка. Я найбільше за таксі платив 600 гривень, якби, в своєму житті. Ситуація була така. Ситуація, отже. Так, відповідно. Ще приклади, не знаю, 31 грудня, люди, які купують алкоголь в супермаркеті, 2 години стоять в черзі, так, якби. Можна було і за тиждень купити. Але, якби, Новий рік настав знову несподівано. Так трапляється, так? Ну, це життя. І, відповідно, спікер, коли намагається, дивіться, важливо, коли йде комунікація тет-а-тет, тут можна задати запитання, тут це дуже просто. Якщо ви робите презентацію на велику аудиторію, то запитаннями ви сильно, якби, не буде. Тут має йти робота на випередження, тут ви пропонуєте людям проблему. І хороший презентатор, він хороший психолог, він намагається потрапити в життя інших людей. І я пропоную вам таких 2 техніки, які дозволять вам краще презентувати проблематику. Техніка номер 1 називається точковий обстріл. Варіант 2 називається театр. В залежності від того, як у вас на душі з творчістю, з натхненням, ви можете використати одну з цих 2 технік. Покажу вам на конкретних прикладах. Отже, варіант перший. Спробуйте відчути проблематику, як спікер зачіпає. When we think about working memory, we have to realize that this limited capacity has lots of different impacts on us. Have you ever walked from one room to another and then forgotten why you're there? Okay. You do know the solution to that, right? You go back to that original room. Okay. Right. Have you ever forgotten your keys? You ever forgotten your car? You ever forgotten your kids? Okay. Ever been involved in a conversation and you realize that the conversation to your left is actually more interesting? Right? So you're nodding and you're smiling, but you're really paying attention to this one over here. Until you hear that last word go up and you realize you've been asked a question. And you're really hoping the answer is no, because that's what you're about to say. Okay? All of that talks about working memory, what we can do and what we can't do. We need good. Так? Спікер продає, ну, якби, важливу ідею про те, що необхідно розвивати власну оперативну пам'ять, тренувати її. Але перед тим, як підходити і пропонувати певні методики, він розуміє, люди просто якби похлопають, ну, вони запам'ятають, але не будуть використовувати. Тому треба актуалізувати проблему. І він починає вам перечислювати просто точково маленькі проблеми. Він сподівається, що цілить якомога більшу кількість людей. А оскільки ви сміялися, він вас потрапив. Так? Я збоку ж дивився за цим всім. Так? Коли, що болить, над тим сміємося, коли потрапляють в нашу больову точку, ми починаємо реагувати, захищатися. Для спікера це великий плюс, тому що якщо спікер дійсно вцілить в реальну життєву ситуацію, довіра до нього буде більшою. Тому що якщо спікер знає, яким життям я живу, це означає, що його пропозиція буде основана на моєму реальному житті. Так? Тому техніка точкового обстрілу, коли ви просто описуєте, ви спостерігаєте за своєю цільовою аудиторією в реальному житті, знаходите ці маленькі моменти і просто описуєте. І це дозволяє круто підняти градус виступу, тому що люди швидко пожвавлюються. Важко бути байдужим, коли вам стоїть на мозоль. Ось таким чином. А є техніка театр. Театр – це коли ви хочете погратися з болем. Давайте подивимося приклад від Радислава Гандапаса, який він... Итак, первый принцип. Первый принцип – нужно открыть большой маркер. Второй принцип. Я удавалось мне. Первый принцип. Начинай с тем, что есть. Многие люди откладывают начало движения, пока не купят хороший костюм и беговые кроссовки ASICS. Они идут в торговый центр, приходят, им говорят, спортивные костюмы пришли, но вот брюки есть еще черные, а верх только серый. Он говорит, оно не сочетается, не сочетается. А когда будут костюмы еще, когда следующая партия? Ждем недели через 2, через 3. Приходят кроссовки, кроссовки есть, но он же не знает, какого цвета будет костюм. И думает, я куплю костюм, потом куплю кроссовки. Кроссовки-то я всегда куплю. Он приходит через 2-3 недели, костюма нет, еще неделя, ой, еще не растаможили, уже получили, но еще нет ценников, 6 недель он не бегает. Он покупает костюм, потом идет за кроссовки Maysternya, ни одни не подходят.
Он узнает, какие еще... Он собирается бегать всего лишь. Он узнает, какие еще беговые кроссовки есть. Есть кроссовки New Balance. Они конкурируют с ASICS по, как беговые. Понимаешь, он не бегал никогда в жизни. Ему надо сразу бегать в профессиональных. Он не из тех людей, которые идут на компромиссы. Он идет New Balance. А мало магазинов в Москве New Balance, а еще меньше в Твери. Но он находит New Balance, покупает New Balance, вдруг выясняется, носки, носки! Нужны специальные беговые носки с плотной пяткой, иначе могут быть травмы. Он начинает искать такие носки себе. Они по цвету не идут. Ищет цветные носки. Понимаете, да? А вот и наступила осень. Слякоть. Эти кроссовки намокают моментально. Нужно теперь искать кроссовки непромокаемые. А костюм не подходит этот. Нужна ветровка. Теперь вы... Он никогда не побежит. Он забьет дом под крышу спортивным снаряжением, но все равно чего-то будет не хватать, чтобы выбежать. Иди и беги в туфлях. Босиком беги. Беги как-нибудь, беги по квартире. Начни. А завтра будешь добирать ресурсы. Так, впізнали. Тут театр, тому що спікер намагається погратися. Тут йде багато перебільшення. Тут все, що могло трапилось погано. От якби, я не знаю, дощ, хмари, блискавка, електрики немає, інтернету немає, звільнили. Тут йде максимізація. Відповідно, тут така більше театральщини. Тому в залежності від того, які умови виступу, ви можете обрати один з двох варіантів, принаймні, відповідно. Або логічно розповісти, чи було у вас таке, чи впізнаєте ви. Або, гей, давайте... Пізнаєте себе, зараз буде все погано. Окей, тож проблема. Проблематика важлива. І, відповідно, зараз у нас буде таке завершальне завдання. Працюємо в тих самих командах, об'єднаємо. Суть така. З групи має бути двоє людей. Проблематизатор і перекладач. Отже, завдання людини, якій ви накидаєте текст, сказати якусь дуже погану новину. І, відповідно, там має бути, ну, хоча б 7-8 речень має бути. Так? Там, не знаю, ви своєму начальнику повідомляєте, що з компанії, тому що, не знаю, знайшли багато багів в вашому продукті, пішли замовники там, з мільярдним замовленням, наприклад, якимось. Ви начальнику це повідомляєте. А перекладач має кожне речення тихенько перевизначити, відповідно, зм'якшити кут. Так би мовити, ось. Так, тобто, від нас пішли клієнти. Так? Тобто, наші клієнти вирішили зробити деяку перерву співпраці з нами. Ось, наприклад. От. І тут завдання, звичайно, ми будемо гратися поки що словами. Будемо гратися, але воно так є. Тому завдання в команді. Ви обираєте проблемну ситуацію, не знаю, там, повідомляєте коханій людині, що ви розбили автівку, так, я не знаю, якусь ще, що може бути такого дуже поганого, не знаю. Компанія, ви купили квартиру, але виявилося, що це шахраї. От. Ну, загалом, обирайте про якусь таку дуже-дуже, можна вже надуману ситуацію проблемну, і ваше завдання – повідомити якусь людину про цю ситуацію. Хоча б 8 речень придумати, так? Максимально згустити фарб, ну, максимально погано сказати. А з боку, з команди має інший гравець, він перекладач. Він же знає більш-менш, які будуть фрази прозвучати, і його завдання після кожного речення, він як перекладач, співрозмовнику, іноземцю, перекладає це гарно, політкоректно. Так? Тому наше завдання зараз буде погратися зі словами, щоб ви відчули, наскільки вони пластилінові. Завдання зрозуміле. Так? Обираєте проблему, складаєте якомога складнішу, бруднішу проблематику 7-8 речень, а людина, яка перекладач, має більш-менш знати ці речення, щоб розуміти, в якому напрямку він буде перекладати. І подивимося, як ви справитесь з цим завданням. Тому зараз 15 хвилин вам на роботі в командах, можете знову розподілитися, і потім по двоє представників виходять в центр і виступають. Окей, завершальне завдання сьогоднішнього нашого воркшопу. По два спікери від кожної команди. Один спікер розказує, наскільки важкою проблема є в нашому житті, а інший каже, виявляється, не все так погано, тому що я закінчував юридичний факультет, і є все гарно, вам перекладу нашій людині. Отже, яка команда бажає бути першою? Ви бігаєте тоді? Давайте. Проблема, що прораб закінчив будівництво
будинку, і ріелтор пробує його продати клієнту. Так. Ну і цей гроб нарешті добудований, я не знаю, кому його продасте. Угу. Це мене готували, але дуже багато людей хоче купити цей будинок. Ага, ну, ми набридняли команду таджиків, і вони все зробили через дупу, просто як неймовірно. Висококваліфіковані спеціалісти використали творчий підхід. На кухні переплутали трубу газу і води, і тепер коли включаєш конфорку, з конфорки йде вода. Воду підключили, до того ж її можна набрати одразу в 4 каструлі. А коли набираєш чайник, типу, можна підірвати себе і всю родину просто заодно. Кухня просто створена для того, щоб відключитися від зовнішніх проблем. До того ж поставили насос та септик іншою стороною, і тепер кожної ночі, в 12 годині, кафулі по всій ванні і всюди. Щоночі у вас буде поставка екологічних добрив для рослин прямо до вашої квартири. Вікна поставили криво, всюди щілі і дує зі всіх сторін, неймовірно. У вас також буде цілодобово безкоштовна вентиляційна система. Після останнього дощу провалилась стеля і дирку досі ніхто не зробив, так вона і є. На другому поверсі вашого будинку є тераса, з якої можна безперешкодно спостерігати панораму міста і зелену. І ще в фундаменті велика щілина, яку постійно заливає вода, і там басейн. Все залито. У вас буде своя приватна водойма, яка забезпечить комфортну вологість повітря в будинку. І цей мотлух ніхто ніколи не купить. Не знаю, що з ним зробити. Цього тижня будинок продається зі знижкою 30%. Добре, дякую. Окей, команда. Хто? Хто наступний? Є. В одній з IT-компаній одного з міста сталася наступна ситуація. А клієнт заборгував за 4 місяці оплату. Це чудова нагода для нас, для пошуку нам нових клієнтів. А ми зможемо виплатити зарплату лише за червень. Зато наші працівники залишаються при роботі. Проєктів нових немає. Ми максимально концентруємо всі наші сили на вдосконалення наших вже існуючих проєктів. А більшість працівників мала пустку, платила половину вартості, і на другу половину вартості, нема грошей. У нас з'явилася чудова нагода скористатися новими послугами Монобанку. Працівники не відпочивали довго. І всі захворіли на красну. Чудова новина. У нас оплачена відпустка на 2 тижні за рахунок страхової компанії. Ой, на жаль, ви повалили. Це не страховий випадок. Ну, тепер ми можемо працювати віддалено. Окей. А все ж таки не всі наші працівники такі оптимісти, як ви. І деякі з них підпалили машину директора. Ну. Я щаслива людина, тепер я зможу сфокусуватися на здоровому образі життя і ходити більше. Окей, йдемо. Наступні 2 спікери, пара. 2 оптимістів, які готові нам. Прошу, прийміть собі. Невеличка айтішна компанія. 10, може, других людей. 31 грудня. Всі вже настроєні до роботи, але тут клієнт псується. Так. Клієнт стоїв свято і виходив розказувати доступне. Що, пам'ятаєш проект, над яким ми з командою горбатилися останні 4 роки? Джон, привіт! У нас є дуже хороша новина. У нас є нарешті позитивні зрушення по проекту, який об'єднував наш колектив останні 3 роки і давав можливість всім нам рости у своїй кваліфікації і стати хорошою, професійною, компетентною командою. Ці прокляті гроші нам мали прийти сьогодні, бляха-муха, 31 грудня. Пам'ятаєш? Забудь, їх не буде. Згідно місії нашої компанії, от ця згрупованість нашої команди – це є найбільша нагорода. Адже гроші – це ж, в принципі, не головне, правда? От, ну,
Просто справа така. Мені прийшла смс-ка від клієнта, що він трохи замагався працювати з нами. Не хоче думати за гроші і рахунок нам, так що... Ти знаєш, типу, грошей нема. Відповідно, ми не маємо ні за що розрахуватися за новорічний корпоратив сьогодні. От, так що треба буде, певно, дзвонити і скасовувати навіть ті броні, що в нас були. Адже кому клієнт вирішив зробити деякі структурні зміни в своїй роботі, у них помінялися плани, весь об'єм роботи, який ми зробили, ми вже закінчили, вони рухаються далі, ми також рухаємося далі. Щодо компенсації за цю роботу, це питання вирішиться в ближчий час. Щодо новорічного корпоративу, з яким мав бути сьогодні, я думаю, можливо, нащо нам ці дорогі ресторани, ми ж можемо зібратися в тебе вдома, оце з нашої хорошої компанії, сісти, посидіти. Ці великі ящики напоїв, що ми замовили, та кожен п'є все, що хоче. Та й кожен прийде зі своїм, буде почувати себе як вдома, візьме те, що він п'є. Ми знаємо, що вони будуть свято переконані, що все гаразд. На їжа, у нас от половина вегетаріанців, половина якихось там ще щось. Хай кожен візьме свою лівєшку з дому, хто з горошком, хто з кукурудзою. Кожен собі сяде, візьме, все буде гаразд. Як справжня хороша сім'я. Ну, збираємося. Ну, добре, дякую. Така ситуація. Всі ми живемо в місті Львові, і тут стається майже апокаліптична епідемія. І ось технічна служба мера доповідає йому про цю ситуацію, а мер, в свою чергу, це передає далі до громади. І так. На початку літа, вчора в нас відбувся прорив каналізаційного колектора. Вас затопили найбільший водозабірник міста. Любі друзі, у нас чудова новина. Нарешті ми починаємо реконструкцію наших каналізаційних мереж і водозабірної станції. Води не буде мінімум все літо. Ми, як саме екологічне місто нашої країни, зможемо долучитися до Ілона Маска і допомогти екології, а також зекономити на платіжках. Але є ще одна проблема. Рахунок оплати боргів по вивозу сміття, практично всі наші водовозки ми віддали по областях на рахунок цього боргу. Тепер ви зможете частіше їздити до цілющих джерел в Раковці. Це ще не кінець. Синоптики кажуть, що це літо буде неймовірно спекотне, але не найгарячіше за останні 100 років. Бог почув наші молитви, і цього літа нас не турбуватимуть звичні для Львова дощі і прохолодна погода. Ми очікуємо сильних спалахів хвороб кишково-шлункового тракту. Прогнозуються певні зміни в гігієні населення. Але восени синоптики прогнозують просто величезні зливи, які покриють все те, чого не долилося літо. З вирішенням проблеми нам також допоможе прогноз погоди на вересень. Дякую. Окей, добре, дякую. Є. Загалом, так тепер, коли, якщо начальник зайде до вас в офіс і скаже, в мене для вас чудові новини, ви можете поставити під сумнів існування. Окей. Тож, у нас тут є два пакети, я хочу якісь одній команді роздати, але оскільки ви всі такі класні і так гарно вмієте показувати проблему рішення, ми розіграємо це. Так, нам необхідно буде від 1 до 4. Так, у нас 4 команди виступили. Generate. Два. Так. Запрошую. Команда номер 2. Все в нас буде добре, я переконаний, особливо з вами. Все. Все, будь ласка, так. Зараз ще Ігор розіграє сертифікати. Від мене книжечка, я хотів би, багато слухав, всі класні були спікери, але книжечку я хотів би дати Єремі, мені найбільше поки що сподобались його виступи. Єрема, запрошую. Ще раз дякую тобі за виступ. Дякую. Все, прошу.
А тепер... Дякую, Андрію, за цю чудесну доповідь. Не знаю, яку футболку сьогодні вдягнути.